Що пише? Я робив, як завжди, все, коротше, а тепер у мене, типу, я хочу зараз скинути ключ і завершити трансляція там. Ну, спробуй тоді просто нові трансляції зробити. Так, я нові, так я в тому той справа, що це вже другий раз. Я не знаю, чи ти допомогти, я можу знімати, друже. Понятно, я теж не знаю, робить поки що, я думаю. Ні, квартал. А як ти збільшуєш, коли воно ж там, типу, інтроверсійно якось виходить? Іншу, я дивлюсь на екран собі. А, я зрозумію. Ей, юху, здорово. Дякую. Здорово. Дякую. Так іди туди, туди, так? І зразу, в нього! Перепроходь. Давай, давай, давай.
него! Белый флаг, белый флаг! Я белый. Сядь, да, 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 Входит опасно. Я туда не буду бежать. Да, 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 ближе, ближе. Ничего, ничего, здорово. Давай, давай, давай. Вот тебе В него сразу. Давай, давай, давай. Туда пересыпаем.
Все добре? Все супер? Да, да, ничего, ничего. Чекай. Да вынеси, Зира! Все в том, что походу, что здесь тут поменялось, может быть, я не знаю. Проходи сюда. Я пойду сюда. Бей, бей! Здорово, здорово, подай. Лицом, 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 лицом. Уже разошло. Да. Макс, Макс, давай. А ти записав, хто забив? Кач. Ти записав чи ні? Кома, замінки діл! Прізвище? Зіграли 13. Ніколайчук. Добре, добре. Один спокойно. Так а квартал зміна чи зміна квартал, Андрій? Квартал зміна. А що ти? Зміна квартал, я беру. Ти можеш там, Сань, вийти, там вийди, Сань. Делай створ, под правую делай. Здорово, Стас, назад, ничего. Здорово, здорово. Оборвитесь кто-то, что он один там, ну пацаны. Здорово! Все!
Еще! Назад, парни, просто сели, сели. Давай! Отдай, отдай! Да! По Сметюха, ну понятно. О, Сметюха! Ведь по Сметюха. Давай, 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 эй! Не успевай, Мак, сзади, Мак, сзади один, Мак. Помоги Васе, Васе, сзади, сзади. Зая! Это пиздец, Васе. Давай, давай, давай. Не забери! Не бросаться! Бери! Витя! Я был готов. Давай движение! В него! Андрій, перевіриш ще раз це, як трансляції дві різні йдуть? Так, перед цим перевірив. А, якщо все було, то окей. Це чудово, тому можна перевіряти. Хорош, лицом. Боря, йди центр форвард достать. Не треба тільки грати. Хорош, пан. Біле, Стас. Біле, біле! Ова! Ова, шукай! Юра, Юрда наш! Там гол, Андрій. Да, я йду. Да.
Скажи,
Нога здесь. Да ближе подойди. Да, вперед! Да, Слава! Боря, толкай! Толкай туда! Сам! Двигай, чувачка! Давай, давай, Бежи, бежи, бежи! Yeah.
Понятно, блин. Я так знаю.